На сцені Палацу дітей та молоді концерт клубу «Музика мрій». Тим часом за лаштунками учасники ансамблю народного танцю «Дружба» готуються до свого виходу. Найменші танцівники розповідають, який сюрприз підготували рівнянам. Ми підготували танець «Гоцулята». Я не хвилююся, наприклад. Я теж не хвилююся. Я виступала вже другий раз. Будемо надіятись, що гарно станцюємо і будемо на першому місці. Старші учасники ансамблю теж закінчують останні приготування, одягають костюми, повторюють рухи. Кажуть, відчувають неабияку відповідальність. Ми виступаємо за честь колективу, за... Як ми виступимо, так і виступить весь колектив. Перед кожним виходом на сцену в дружбі дотримуються одного і того ж ритуалу. Ми завжди молимося. Завжди слова хтось говорить такі. Читаємо, що наш просто, і всі стаємо колективом, помолимося. Це наші ритуали. За підготовкою танцівників слідкують не тільки художні-керівники, а й батьки. Кажуть, пишаються своїми дітьми. Я дуже задоволена тим, що мої дітки беруть участь у благодійному марафоні. Це дуже велике значення для нашої сім'ї. Це можливість долучитися дітям до благодійності, навчити їх доброти, співчутливості. Ми гордимося цим ділом, бо це цікаво. Знаєте, я приїхав з села. І інтересуюсь. До благодійного марафону «Дружба» долучається не перший рік. Цьогоріч колектив підготував ще більше цікавих і яскравих номерів. Рівняни мають це бачити, каже художній керівник ансамблю Наталя Дзюбенко. Ну це ж щастя, це ж радість, це ж свято мистецтва, хореографії, музики, співу. Це 200, понад 200 чоловік на сцені, які посміхаються, які радіють, які насолоджуються від того, що вони знаходяться на сцені і зможуть так само придати насолоду глядачеві. За кілька хвилин танцівники вже на сцені. Ансамбль «Дружба» протягом марафону вийде на сцену ПДМ ще не один раз. Анна Махно, Юрій Кобів, новини Рівного.